На Суспільному тема дня. Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Працюємо наживо. Вітаємо вас. Минулої неділі, 16 червня, поблизу села Півнева Гора із Яславського району на Нетішинському водосховищі втопився 4-річний хлопчик. Про це повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій Хмельницької області. Про те, як вберегти дітей від небезпеки на період літніх канікул, будемо говорити з нашими експертами. Знайомтеся, Ніна Магур, начальниця служби у справах дітей Хмельницької ОДА. Вітаю вас, пані Ніно. Та Світлана Мельник, капітан поліції, старший інспектор ювенальної превенції, відділу превенції Хмельницького відділу поліції. Вітаю вас, пані Світлана. Вітаю. Пані Ніно, які причини призводять до того, що стаються от такі неприємні випадки, трапляються трагедії, діти наражаються на небезпеку? Ну, найперше, я хочу сказати той приклад, який ви навели, дякувати Господу. Він скоївся на території нашої області, але це сім'я, будинок сімейного типу з Рівненської області. Вони просто приїхали відпочивати на територію Хмельницької області. На жаль, всі ходимо під Богом в цій ситуації, тому що сім'я тільки була створена, взяли четверо дітей на виховання. Така сталася трагедія. Ну, в цій ситуації я вважаю, що всі ходимо під Богом. Однак, що стосується ризиків, так, дійсно, я щиро дякую за запрошення сьогодні на ефір, оскільки почались канікули, і зрозуміло, якщо, як би ми не нарікали на шкільний процес, але коли нема школи, нема контролю, діти на канікулах, якщо є можливості, там, до прикладу, бабусі, дідусі, старші брати і сестри, це один бік медалі, і це добре, але, на жаль, є багато випадків, коли діти ходять бездоглядними, ходять безпритульними, ходять недоглянутими батьками, ходять напівголодні, немає коштів для того, щоб відвідувати різні заклади, оскільки це все вартує кошти. На жаль, не всі батьки мають бажання або не всі мають можливість відправити у табори відпочинку. Період, коли пришкільні табори були, вони вже закінчуються практично, коли були екскурсії, відвідування, парки, сквери і так далі. І на сьогодні основна відповідальність за життя, за збереження життя і здоров'я лежить на батьках. Разом з тим, я хочу, користуючись ефіром, я хочу сказати, що ті діти, чиї батьки працюють, вони можуть звертатися до своїх роботодавців з тим, щоб їм забезпечили або кошти, або путівку на відпочинок. Ті сім'ї, які знаходяться в складних життєвих обставинах, або ті сім'ї, які багатодітні, і в них немає можливості бабусь, дідусь або іншого, вони можуть звертатися, до прикладу, по місту Хмельницькому в управління у справах сім'ї молоді. По інших районах вони звертаються у відділи освіти або відділи соціального захисту. Це в територіальних громадах? В районних державних адміністраціях. А також ті діти, які мають статус складних життєвих обставин, які під опікою, які сироти, які позбавлені, у віці від 7 до 16, вони можуть звертатися у службу у справах дітей, які також в районах і в містах, в тому числі до обласної служби у справах дітей, для того, щоб убезпечити від небезпеки. Отже, щоб недогляд основна причина. Пані Світлано, а які наслідки бувають від тої бездоглядності, яка має місце? Бездоглядності, яка має місце, так. Так, почались в Україні і в області, і місті загалом найдовші літні канікули. І маємо те, що багато дітей, скажімо, відвідують такі сумнівні компанії, в яких вживають алкогольні напої, тютюнові вироби. Також шукають собі такі цікаві ігри, тобто як би провести дозвілля. Не корисливе дозвілля, а тим, чим би вони могли себе зайняти. От ми вже були колись говорили на таку тему, є в них гра, правда або дія.
Тобто задають питання, або ти кажеш правду, якщо не хочеш, значить ти повинен виконати якусь дію. А дія заключається в тому, що це елементарно крадіжка, йдуть в торгові центри. І якщо заходить в торговий центр, потрібно вкрасти якусь річ. Якщо ти вкрав річ, її виніс, ти виконав це завдання. Якщо ж ні, значить, ну, скажімо, на їхній мові ти лох. Ось такі наслідки. Мілкі крадіжки, сумнівні компанії, в яких вони проводять час. Ну, і я хочу сказати, що з нашої практики біда в тому, що це стається через недогляд батьків, тому що саме батьки не знають, де їх діти, з ким їх діти. І коли ми починаємо дізнаватися, вони навіть не знають круг спілкування, з ким діти спілкуються. А чи є якісь такі дії, коли наноситься шкода здоров'ю дитини? Звичайно. Звичайно. Шкода здоров'я, вживання алкогольних напоїв, тютюнові вироби. Куріння того самого плану, куріння тої самої марихуани. І от, на жаль, просто як приклад, от того недогляду, ну, буквально на днях, двоє, це старші діти, вони ходять на дію, і є лохами, будемо так говорити, але є малі, які з нормальних, будемо говорити, з благополучних сімей. І от маємо уже випадок, коли один хлопчик, який закінчив третій клас, другий хлопчик приїхав в гості з іншого району в четвертий клас, і вони, ми ще не знаємо, що це за зброя, але прострілив груди хлопчику. На сьогодні порушена справа, однак ще ми не знаємо, чия це зброя. Це наслідок бездоглядності. Це наслідок бездоглядності і вседозволеності в сім'ях, там, де сім'ї не бідні, будемо так говорити. Тобто тут також ризик. Як можна впливати на батьків, щоб вони не залишали дітей без догляду? Ну, найперше, коли вони народжують дітей, вони повинні за них відповідати. Наступне, в нас є стаття 184, це злісне невиконання батьківських обов'язок, це штраф. Ну, я так думаю, що моя колега, вона скаже, що в нас далі. Чи вдалося вам притягнути до відповідальності, а хоча б довести? Звісно. Ну, якщо брати нашу статистику, то з початку року по місту Хмельницькому складено 126 протоколів, адміністративних протоколів по частині першій статті 184 невиконання батьківських обов'язків. Так, як сказала Ніна Іванівна, згідно статті 150 Сімейного кодексу України, батьки несуть відповідальність до 18-річного віку. І продовження, це по місту, по області є 864 акти складених за неналежне виховання дітей. Разом з тим, ну, звичайно, там є ще більші, гірші показники, будемо так говорити. У нас майже 100 осіб уже позбавлено батьківських прав за те, що неналежно виховували або займалися вихованням і доглядом за своїми дітьми. Або за жорстоке поводження з дітьми. І такі моменти у нас є. Кого не позбавили батьківських прав, вони виправились, вони... Принаймні, коли приходить, коли ще в судах, то вони ще відчувають себе героями. Однак, коли приходить сума штрафу, або коли обов'язково повідомляється роботодавець, от тоді починаються... Все-таки батьки не хочуть, щоб люди знали про те, що вони погані батьки. Звичайно, морально це впливає. Є поодинокі випадки, да, якщо там от попадає людина, складає адміністративний протокол, і після того якби роблять висновки. А є в нас такі батьки, які є постійними клієнтами, як і у службі у справах дітей, так і в органах поліції. Ну, на сьогодні в нас в області є майже... Рецидивісти такі, так? Злісні. На сьогодні в нас є 3,5 тисячі батьків, там, які знаходяться в складних життєвих обставинах, це так називається, це ті, які практично не займаються вихованням своїх дітей. І в них є майже 6,5, в цих 3,5 тисячах батьків, є майже 9,5 тисяч дітей. Тобто оце, цей ризик, що за літо, оцих 9 тисяч, ми маємо за ними дивитися всі,
крім тих батьків, які не будуть дивитися, ми маємо дивитися, всі громада має дивитися, сусіди мають дивитися, родичі, бабусі, дідусі. І що робити? Що робити? Робити зауваження батькам чи звертатися кудись? Звичайно, звертатися. Звертатися в службу у справах дітей, звертатися в поліцію, звертатися до дільничного, звичайно. Обов'язково. Да. Звертатися до центрів соціальних служб, принаймні дати повідомлення. А вже коли держава знає, тоді держава гарненько береться. А чим відрізняються обов'язки батьків? Очевидно, що вони є обов'язки у кожних батьків. Але обов'язки стосовно малесеньких дітей, там, дворічних і 14-річних. Ну, це все залежить від потреби, так як є все в природі, від потреби того чи іншого віку дитини. Якщо, до прикладу, якщо вона народила, буквально в понеділок вона народила дитинку, і вже в понеділок зранку вона народила, а в 16 годині вона пішла, і вже вона залишила, значить, її обов'язок все-таки забрати свою дитину. Цього не зробила громадянка. Я просто кажу по свіжих фактах. Да, просто таких, да. В 2 роки необхідно, щоб дитина вже вміла щось робити, щоб її можна було, щоб батьки вже навчили щось. В 4 роки дитина повинна знати, повинна ходити в дитячий садочок і повинна вже знати якийсь мінімум. Далі дитина потребує ходити в школу. Далі вона потребує ходити десь в якийсь гурток. Вона повинна нормально харчуватися, вона повинна бути доглянута. Вона повинна бути щеплена, оскільки це взагалі зараз це тема, але це, я так думаю, тема окремої розмови, так, окремої передачі. Тобто в кожному віці є свої ризики. Але загалом батьки зобов'язані утримувати, виховувати і давати належний догляд своїм дітям. І забезпечувати їх права на життя, на здоров'я, на навчання, на освіту, на відпочинок. Оскільки вони дали життя, вони за нього відповідають. От є в законі якась вимога, якась норма, до якого віку дитина обов'язково має бути з батьками під постійним наглядом? До 18-річного віку, до свого повноліття. Якщо брати кодексу України про адміністративні правопорушення, то 16-річного віку дитина несе вже якби адміністративну відповідальність. Якщо ж брати по кримінальному кодексу, то вже суб'єктом злочину вона може бути з 14 років. Тобто за важкі злочини, такі як зґвалтування, вбивство, розбій, крадіжка. А загалом до 18-річного віку батьки несуть повну відповідальність за своїх дітей. Навіть тоді, якщо вони в 16 років, відповідно закону про працю, вже працюють. Так. Вони досягають цивільної дієздатності, тобто, що вони можуть працювати. Але відповідальність за них все рівно несуть батьки. Коли діти йдуть на прогулянку, от літо, багато часу проводять діти на вулиці. На що батьки повинні звертати увагу, коли дитина йде? В першу чергу, батьки повинні знати, куди вона йде, з ким вона йде. Домовлятися, у котрій годині дитина повинна бути вдома. Тобто, щоб дитина постійно була з батьками на зв'язку. Теперішній час, якби це вже не важко, да, в нас є мобільні телефони, тобто тут вже нічого такого немає. Батьки, якби, ну, не то, що повинні, вони зобов'язані контролювати дітей і знати, де і з ким вони знаходяться. Чим вони займаються, ось той вільний час. Коло спілкування. Да, да, коло спілкування. І не тільки там знати номер телефона дитини, а тих, з ким дитина спілкується, коло спілкування, батьків тих дітей, з ким спілкуються. Чи треба цікавитися в соціальних мережах, обов'язково, що дитина там викладає? Можливо, обов'язково. Це перше, що потрібно знати, в яких соціальних мережах дитина зареєстрована, з ким вона там спілкується, тому що там дуже багато є негативу, які з різними способами хочуть вплинути на дитину і, скажімо, втягнути не туди, куди потрібно. Ну, а в літній період багато вільного часу і можна реалізувати. Напевно. Ну, і як приклад, у нас на тій неділі, да, 2 неділі тому назад, у нас уже, і взагалом за цей рік, у нас уже є 3 випадки, це стосується роботи в соціальних мережах. У нас є 3 випадки торгівлі дітьми, коли через соціальні мережі, через знайомства батьки продавали своїх дітей. І от станом на сьогодні у нас в одному із наших центрів є 4 дітей, які
якими мами торгували. І от, нещодавно ця дівчинка, про яку всі говорять, вона в одному з наших центрів знаходиться, ми спілкуємось, психологи спілкуються. Дуже тяжко, дівчинці 15 років, але цінностей немає. Мама ніколи не цікавилася її життям. Мама ніколи не цікавилася, з ким вона дружить, з її потребами. І от на сьогодні постає питання, що треба їхати. Ми зараз будемо їхати на оздоровлення. І дівчинка 15 років каже, я не поїду. Аргумент, тому що в мене нема купальника. Мама продала вже її в сексуальне рабство, але мама ще не купила її купальника. Розумієте? От, тому треба пильнувати, і тому треба знати, з ким спілкуються. Ну і, звичайно, не допускати таких жах. Дівчинці, найстрашніше, дівчинці не було страшно бути проданою. От. Ну, це недоліки. Да. Так, от це якраз оті ризики, не дай Боже, щоб... Це ризики, так. Це дикі ризики. Коли дитина йде на прогулянку, вона залишається сама і може зустріти незнайомця. Ми поцікавилися у психолога, яким ризикам піддається дитина, коли вона зустрічає незнайомця. Психолог пояснила, що дорослий не завжди може становити небезпеку. Давайте послухаємо, що вона нам розповіла. Постає велика небезпека у саме контактах дітей і саме з іншими людьми. Зокрема, це з дорослими людьми і з іншими дітьми, які можуть нести певну небезпеку. Заводити різні розмови з чужими людьми – це є небезпечно. Також дорослі і допомагають дітям. Тобто вони можуть вказати шлях, дитина може загубитися. І тут якби дуже складно насправді. Як же дитині зорієнтуватися, якому дорослому можна довіритися, якому дорослому не можна довіритися. Тобто, якщо вона розуміє, що цей дорослий її кудись якби причиняє якусь певну шкоду, тиск, тобто він її тягне або здійснює якийсь моральний тиск, що я тобі сказав, пішли, бо я вчиню якусь певну шкоду твоїм батькам. Дитині потрібно зорієнтуватися в даному випадку і не довіряти такому дорослому. Якщо ж дорослий рекомендує, що пішли зі мною, я зараз знайду твоїх батьків, це є небезпечним. Адже та людина є чужинцем, і цю людину дитина не знає. Ця людина не є вхожа в родину, і тому вона не може вказати шлях, куди йти, яким чином діяти. В такому випадку рекомендується дитині саме кликати на допомогу, але яким чином? Тобто окликнути абсолютно будь-якого перехожого, але окликнути його як знайому людину. Якщо дорослий рекомендує дитині, якщо дитина загубилася, стояти на місці і не рухатися, сам візьме телефон, подзвонить до поліції або запитає дитину номер телефона, тоді цьому дорослому можна довіряти. Батьки повинні вести певну розмову з дитиною, говорити їй про це. Дитині зараз в час інформаційних технологій дитини може бути телефон, дитина може зателефонувати. Бажано, щоб батьки контролювали, щоб був відповідно поповнений рахунок, щоб дитина могла мати певний зв'язок. Власне, пані психолог пояснила, які небезпеки і підтвердила те, про що ви говорили. Але батьки повинні навчити дитину, як її поступати в тому чи в іншому. Як розрізнити цю небезпеку. Звичайно, це обов'язок, святий обов'язок батьків. Навчити свою дитину жити в соціумі. Працівники ювенальної превенції, ми постійно проводимо таку профілактичну роботу, починаючи з садочків, закінчуючи професійно-технічними училищами, де ми також наголошуємо і розказуємо, як себе вести в подібних ситуаціях. Діти їдуть в село, деякі на відпочинок, дехто залишається в місті. Де більше небезпек, в селі чи в місті? Мені здається, одинаково. Мені здається, одинаково. Да, одинаково. Тому що? Чому? Тому що в місті дитину, якій 14 років, в нічний клуб не пустить ніхто, да? Тому що в неї нема коштів. А в селі вона в 12 років вона піде в клуб, бо танці починаються в 11-1 вечора. І мами з татом немає. Ну, зрозуміло. А бабуся, вона добра. Вона там чи дідусь, вони добрі. І в селі так прийнято. А дільничний в селі? Може це перевіряти? Так, але там дільничний один на кілька населених пунктів. Він же ж не може стояти біля кожного будинку і контролювати неповнолітніх. До того ж, може там бабуся з дідусем спять, відкрили вікно і чпурнули. Пішов собі. Ну, небайдужими мають бути дорослі все-таки. Звичайно. Ще одна тема, коли діти втікають з дому.
влітку це буває частіше, чи, ніж зимою, чи то не мені залежить від... Мені здається, однаково. Ну, я почну з того, що, скажіть, слава Богу, на даний час, на сьогоднішній день, що по області, що по місту Хмельницькому, нерозшуканих дітей в нас немає. По місті Хмельницькому з початку року було 20 повідомлень про те, що дитина безвісти. По трьох випадків відкривали якби кримінальне провадження по 115 статті, це умисне вбивство. Ну, це в таких випадках, якщо ми дитину протягом 6 годин не можемо знайти і встановити, де вона знаходиться, тоді відкривається ЄРДР. Ще сказати ще більше, якщо взяти з практики, мені здається, що ні. В літній період менше. Менше наших пропаж. І це все якби дає те, що багато дітей роз'їжджаються, багато дітей знаходяться в таборах літніх, також їдуть з батьками на моря. І, а от коли вже навчальний процес... Там то... менше свободи в них, і вони, звичайно, її прагнуть, напевно. Пані Ніно, а в області як справи? Така ж ситуація аналогічна і в області, але ми завжди, ми дуже в цій справі співпрацюємо з нашими колегами. Буквально, якщо десь тільки вже зареєстровано у нас в ручному режимі, чи це в 3-й годині ночі, чи це в 5 ранку, чи це в 23-й, ми знаємо все, що в нас робиться в області, дякуючи нашій міліції. Розумієте, в мене завжди питання, чи пішов з дому, чи пішов кудись? От. А в чому різниця? Ну, так, ви розумієте, пішов з дому через те, що вдома, от я розказувала перед ефіром, да? Тому що тато привів нову маму, і хлопчик приревнував. Тобто він пішов з дому. Але є такі випадки, коли там є кохання в тому селі. Я кажу, до прикладу, знову ж таки, наприклад, в Дражнянському районі є кохана, є коханий хлопець, і вона його дуже любить, і вона втікла до нього, бо вона до любові. Вдома все нормально. І скільки Джулієті років? Всього-навсього 13,5. Розумієте? Тому, знову ж таки, це проблема виключно батьків, опікунів, бабусь, дідусів. Знаєте, є, знову ж таки, дуже рідко, будемо так казати, рідше зникають малі діти. Починають ходити ті, яким вже 11-12, ну, а вже ці, які дуже закохані, 15-16, вони вже всі кохають. Ну, на жаль, є такі випадки, коли є летальні випадки через нерозділене кохання. І такі випадки є. То краще, хай вона піде туди, як, Боже борони, вона має статися трагедія. Мама не відпустила, і маємо летальний випадок. Знову ж таки, відповідальність повністю на батьках. І для того, щоб таких речей було як можна менше, батьки повинні все робити для того, щоб діти їм довіряли. Розумієте, щоб вона не розповідала подружці, там Бог знає кому, одначе чи він. А щоб могли спокійно вдома поспілкуватися, щоб батьки їх зрозуміли, можливо, підправили, можливо, десь, можливо, наказали, можливо, допомогли, можливо, навпаки, благословили, що поїдь, але перезвонила там в те село, де той коханий живе, і перезвонила до своєї бабусі, щоб, мам, я відправила, бо вона поїхала, то ти там дивися, коли вона прийде з клубу. Ну, це ж нормально. Так, один з випадків. Да. А загалом тікають, якщо, наприклад, батьки забороняють. Ось заборона є, йде супереч. Ну, це вік такий, 13-14 років, вже коли вони все якби сприймають, що їм не можна, забирають телефони, це для них біда і все. І от тоді вони йдуть з дому. Пані Ніна дала поради, як не допустити таких випадків, коли діти тікають, і взаєморозуміння, напевно, має бути в сім'ї. Які ви порадите з тим? Я підтримую Ніну Іванівну і хочу сказати, що саме головне, батькам потрібно навчитися стати друзями, ну, своїм дітям. То, що вони батьки, да, це в них ніхто не забирав, вони повинні бути друзями. Тобто, щоб дитина довіряла їм в першу чергу. І якщо в дитини є якась біда чи проблема, щоб вона не побігла до чужих людей, да, чи до психологів, чи до педагогів, а прийшла до батьків і відкрила, щоб вона не боялася відкритися батькам. Прийти і сказати, да, тому ось що так. Пішов, і чому ти боїшся повернутися? Тому що тато буде бити. Да. Розумієте? Ну, то вже тема насилля. Розумієте, да? Але він пішов з дому. Чого ти пішов? Ну, я пішов, тому що є інша мама, а я її не хочу. Чого ти... Треба було перезвонити і сказати, от так і так, а я боявся, бо тато буде пити. Ну, тобто, має бути дружба, має бути взаєморозуміння.
І, час на спілкування. Звичайно. І час, коли проводять разом. І цінності батьків мають бути. Шановні батьки, ті, які мають дітей. Нагодувати і вдягнути – це зовсім не те, що треба вашій дитині. Дитині треба спілкування, дитину треба обняти, дитину треба цілувати, з дитиною треба спілкуватися. Не треба боятися пустити друзів дитини в своїй присутності до себе, до хати. Дружіть своїми дітьми і не позбавляйте своїх дітей дитинства. Сьогодні ми говорили про те, як зробити все для того, аби діти не наражались на безпеку, на небезпеку у літній період, період літніх канікул. Бережіть своїх дітей, хай з ними все буде добре, хай канікули принесуть їм тільки задоволення. Вам, шановні експерти, я дякую за участь у нашій програмі. З вами я прощаюсь до наступної теми дня. Дякую за увагу. Слухайте радіоверсію теми дня в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». На все добре, хай щастить!